Діяння фізичного, сексуального, психологічного або економічного насильства, що вчиняється в сім'ї чи в межах проживання між родичами, колишніми чи теперішнім подружжям або між іншими особами, які спільно проживають. Так, у законі України відзначається термін «домашнє насильство». Відтепер домашні кривники нестимуть кримінальну відповідальність. Це сексуальне насильство, тобто примушення до статевих стосунків без згоди особи. Це фізичне насильство, це будь-які ляпаси, будь-які фізичні розправи, розправи фізичної сили. Значить, психологічне насильство – це образи, це психологічний тиск стосовно особи, будемо так казати. І економічне насильство – це коли у людини відбирають кошти, в неї, можливо, картки. Марнотратка. Так 34-річну Олесю назвав чоловік. Відмовилася показувати обличчя на камеру. Жінка пішла від чоловіка 2 роки тому. Бюджет у нас був завжди спільний. Бюджет був його. Він забирав гроші, він завжди щось трошки залишав, але мені фактично ні на що не лишалося. Коли тобі дають 200 гривень на те, щоб щось приготувати на декілька тижнів, ти не знаєш, що в принципі робити, а потім являєшся винною. Руку він ніколи не підіймав, але я жила у тому, що забрала з дому. Нових речей ніколи не було, ніколи він нічого мені не дарував. Зміни внесли до Кримінального кодексу України, ухваливши закон про введення кримінальної відповідальності за домашнє насильство. Кривдників притягуватимуть як до адміністративної, так і кримінальної відповідальності. Відповідно до цього поліція отримує більше повноважень. Співробітники поліції отримали повноваження щодо винесення термінових заборонних приписів. Такі приписи будуть виноситись особам, які вчинили домашнє насильство, з метою запобігання вчинення такого насильства в подальшому і з метою, знову ж таки, захисту особи, яка постраждала від домашнього насильства. Припис, терміново заборонений припис може зобов'язати особу, яка вчинила домашнє насильство, покинути місце спільного проживання із жертвою домашнього насильства. Також таким приписом може бути зобов'язано особу не з'являтися у місці спільного проживання визначений період. У випадку, якщо є безпосередня загроза життю і здоров'ю особи, співробітники поліції можуть без дозволу власника житла пройти до житла з метою того, щоб припинити протиправні дії, тобто припинити злочин, який вчиняється, злочин, пов'язаний з домашнім насильством. Крім того, якщо особа, яка вчинила домашнє насильство, є власником зброї, співробітники поліції мають право анулювати дозвіл на зберігання та використання даної зброї. 21-річна Надія 3 роки тому вийшла заміж. Чоловік, старший за неї на 6 років, коли втратив роботу, запиячив. Почав лупцювати дружину, коли вона була на 5-му місяці вагітності. До соціальних служб та поліції не зверталася. Півроку тому пішла від чоловіка. Бив і руками, і ногами. Тіло було в синяках. Декілька разів навіть три рази лежала в лікарні. Останній раз мене забрали вже батьки. Сказали, що варто забрати дитину. Зараз ми намагаємось розлучитися, але ж така тягомотіна із цим. Дитина є і дуже багато зараз процесів цих. Ще треба повоювати. З вересня 2018 року на Миколаївщині працюють 3 мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Одна з них діє на базі Миколаївського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. У 2018 році сюди звернулося 547 осіб, які стали жертвами домашнього насильства. До завдань мобільної бригади входять здійснення екстрених та планових виїздів до громадян, які постраждали від домашнього насильства або з насильства за ознаку статі, надання їм соціально-психологічної підтримки, інформування потерпілих про їх права та обов'язки, можливість перенаправлення до суб'єктів, які будуть підтримувати їх в подальшому. Протягом 2018 року до підрозділів поліції Миколаївської області надійшло понад 4 тисячі заяв та повідомлень про вчинення домашнього насильства. Складено 2988 протоколів. На профілактичний облік поставлено 2112 правопорушників. У переважній більшості це особи чоловічої статі – майже 92%. У разі вчинення такого насильства, це може бути насильство економічного, психологічного або фізичного характеру, особа несе відповідальність у вигляді громадських робіт до 240 годин. Це може бути арешт до 6 місяців, обмеження волі до 5 років або позбавлення волі терміном до 2 років.
Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.